І як завжди, Віче має проголосувати за нашу резолюцію. Я її зачитаю. Я дуже хвилююсь, тому що це велика честь прочитати для такої кількості людей дуже важливі речі. Отже, резолюція Народного Віча. Зупинимо капітуляцію. 6 жовтня 2019 року. Місто Київ. Українське суспільство рішуче протестує проти впровадження так званого плану припинення війни. За словами президента Володимира Зеленського, він одноосібно погодив його з Путіним. Цей план передбачає вибори на окупованих Росією територіях Донеччини і Луганщини та встановлення там особливого статусу. Ці наміри президента суперечать волі українського народу. Результати опитувань суспільної думки упродовж років свідчать, що абсолютна більшість українців не сприймає ні виборів на окупованих територіях, ні створення там проросійської автономії з особливим статусом, ані будь-яких інших поступок агресору, які суперечать національним інтересам України і є руйнівними для незалежної державності та цивілізаційного вибору. Керуючись інтересами української держави та волею більшості українців, закликаємо небайдужих громадян до загальнонаціональної мобілізації задля організації широкого спротиву незаконним і антиконституційним діям влади. З метою протидії капітуляції та захисту державності ветерани, волонтери, науковці, експерти, журналісти, громадські організації та активісти створили громадський надпартійний рух опору капітуляції. Десятки політичних партій та громадських організацій по всій Україні та за кордоном вже об'єдналися в рух. Звертаємось! Звертаємось до кожного громадянина України особисто надіслати президенту України та народному депутату від вашого виборчого округу вимогу не ініціювати та не ухвалювати будь-яких рішень та законодавчих актів, які призведуть до капітуляції перед Кремлем. До мешканців громад України закликати місцеві ради ухвалити рішення, що засуджують капітулянські заяви і наміри президента Зеленського. До місцевих активістів організувати осередки руху опору капітуляції по всій Україні, вести просвітницьку роботу серед населення, роз'яснюючи реальні наслідки плану припинення війни. До 3 парламентських фракцій – «Батьківщина», «Європейська солідарність» і «Голос». Офіційно створити у Верховній Раді опозиційну платформу «Ні капітуляції» та налагодити її співпраці з рухом опору капітуляції. До позапарламентських політичних сил долучатися до руху опору капітуляції на загальнонаціональному рівні та на місцях. До українських церков надавати духовну підтримку і благословення спротиву українського народу капітуляції перед агресором. До закордонного українства звернутися до президента Франції Еммануеля Макрона і федерального канцлера Німеччини Ангели Меркель з попередженням, що їхня участь у нав'язуванні Україні капітуляції на російських умовах означатиме їхню співучасть в агресії проти України. До держав-союзниць України в НАТО і Європейському Союзі зміцнювати коаліцію протидії російській агресії щодо сусідніх країн. Необхідно об'єднати зусилля не лише для підтримки України зараз, а й для гарантії безпеки усім сусіднім державам, які зазнають або можуть зазнати агресії з боку Росії. До президента Верховної Ради та уряду формувати та провадити державну політику щодо Росії на окупованих
перенею територій на підставі чинного закону України про особливості державної політики та забезпечення державного суверенітету України над тимчасово окупованими територіями в Донецькій та Луганській областях. Росія – агресор і повинна нести повну відповідальність за злочини перед Україною та за ситуацію на окупованих територіях. Донбас і Крим мають повернутися до України разом, без жодних умов з боку Кремля. Ми закликаємо всіх громадян України підтримати відкрите звернення громадськості до президента України. Не допустимо капітуляції від 17 вересня 2019 року. У зверненні, яке ініціювали відомі представники громадянського суспільства, сформульовані ключові положення національної позиції України під час переговорів у будь-якому форматі. Запрошуємо взяти участь в заходах протесту 14 жовтня в Києві та інших місцях. Рух опору капітуляції. Хто за те, щоб прийняти це звернення на нашому віччі, прошу підняти руки. Хто проти? Одноголосно, дякую. Слава Україні! Героям слава! Слава!